Вітаю, ви дивитеся «Відкритий» і з вами ведуча Анна Грибанчук. ЗСУ поступово звільняють території України від окупантів. І це нас всіх не може не радувати. Однак війна триває. І вона всередині кожного з нас. Що ми відчуваємо? Про це у психологічному проєкті «Близько до серця». Українські волонтери здатні знайти все і навіть більше. Завдяки їм наші захисники з байрактарами, а переселенці мають прихисток. Фактично, волонтери – це такі собі воїни тилу. Однак, чи пропускаючи через себе всі історії та весь біль, вони можуть стикатися з емоційним вигоранням. Як його розпізнати та як подолати, нам сьогодні дасть поради Анна Протасова, психологиня. Вітаю вас! Вітаю! А тему нашої програми ми розберемо через призму героя. Знайомтесь, це Андрій Кит. Він разом з батьком організував у Дніпрі шелтер для переселенців. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вони прихистили більш ніж 2000 людей. Також Андрій – стендап-комік. Разом з колегами вони організовують стендап-концерти, під час яких збирають кошти для ЗСУ. Тож, давайте послухаємо його історію. «24 лютого ми з батьком та з трудовим колективом прийняли рішення забрати людей з окупованих територій. Тому от це раніше було складське приміщення. Ми його відремонтували, закупили двоповерхове ліжко. Зараз тут проживає 22 особи. Це необхідно. Є вода гаряча, холодна, є туалет, покушать, кухня, привозять. Спасибо колективу їхньому. За все. Це шелтер повинен був бути лише для українського туриста сліпих, але самі розумієте, коли приїжджає людина з дитиною і ніякого відношення до українського туриста сліпих немає, але їй нікуди йти, ти не зачиниш двері. Тому ми відкрили двері для усіх охочих. Це було спонтанне рішення, треба було просто робити, допомагати, ось і все. Я розумів, що я не можу піти у лаву ЗСУ, я можу бути корисним тут. І тому я прийняв рішення допомагати на місці. Тут нічого не було, нічого. Це власними силами, це силами гуманітарних фондів, силами людей. Хто допомагав фінансово, вони закуповували будівельні матеріали, закуповували двоповерхових ліжка. Звичайні мешканці міста привозили продукти, хтось чайник привіз, хтось пральну стару машинку. Ось так по чуть-чуть і зробили це. Ці люди і організації, котрі нам допомагали, ми зробили пам'ятні таблички, щоб вони були. Це коловорот звичайних людей з відкритим серцем. Після 24 лютого стало зрозуміло, хто в твоєму оточенні дійсно нормальна людина, котра переживає, котра допомагає. Здравствуйте. Здравствуйте. От Серега тут приїхав, хоче з вами познайомитися. Як все слышать, Андрій. Так, здравствуйте, здравствуйте, Андрій. Зараз будемо кормити. Да? Ну, отлично. Покажемо кушать, бо дорога впереді далека. Наїдайся, да? Так, а ви коли виїжджаєте? В воскресенье, да? Вони хтось приїжджає на місяць, хтось на один день, хтось на три дні, хтось на неділю, хтось проживає тут з березня. 80% десь на постійному проживанні, тому їм нема куди їхати. У них немає нічого, в них є сім'я, одна валізка і документи. І вони, на жаль, нікому не потрібні. Ось і все. Тому вони будуть жити стільки, скільки тут запотрібно. Там сцена, сцена, куліси класичні, театральні. Десь концерти робили місцеві. Тепер на цій сцені інші концерти, сонні. Люди живуть, живаються. Когда сюда приехали, как-то, ну, к нам очень тепло отнеслись, как бы, и, ну, все предоставили. И мы все здесь, ну, сплотились по одной причине. Мы теперь такая большая семья, которой нет нигде ни у кого. Мы ни за что не беремо гроши. Харчі безкоштовно, розташування безкоштовно. Все, що люди отримують, це гуманітарна допомога, все безкоштовно.
Вау, какой ты модный, Ванька. Вау. Я детей вывожу в парки, в кінотеатри. Вот вчера їздили в веревочний парк. Якщо я віддаю свої якісь внутрішні сили, якісь свої фінансові сили і час, то є такий же хлопець, мабуть, теж Андрій, котрому 34 роки, і він з автоматом там воює. Ось він робить все от на 100%. Він там лишає своє життя. Вони герої, а ми просто допомога. Я не маю, мабуть, права думати, щось не получиться, хтось щось не дасть, а я чогось боюсь. Якщо я так вважав, ну, в мене, мабуть, нічого не срослося. Тому я фігачу просто. Я, блін, хочу на море. На море капець як хочу. Я ніколи не мріяв про море, тому що була така 100% поїздка раз на рік. Ось цього не вистачає, так. Від цього задовбався, що потрібно, от, хочеться відчути себе от, як тоді. А так, я не устав від цього. Це робота. Я даю собі змогу відпочити. В першу чергу я відпочиваю на концертах свого стендап-клубу. Ми проводимо заходи благодійні. 50% ми віддаємо до ЗСУ. Коли Україна переможе, я буду святкувати з родиною. А потім приїдуть хлопці, наші військові, наші друзі, і з ними відсвяткуємо. А потім будемо відбудовувати ті міста, котрі ці гниди зруйнували. Тому що цим людям вони, ці міста потрібні. Вони дуже хочуть додому. Отже, ми щойно послухали історію Андрія. Андрію, розкажіть, чим забита ваша голова? От, як волонтера, де знайти гроші, де знайти якісь потреби, де знайти ще якихось спонсорів, кому як допомогти? Вона не забита, вона структурована. Я знаю, що треба робити, є система. Просинаюсь, треба зробити це, знайти гроші. Знайти, де, у кого забрати, ну, по-доброму, і вкласти в шелтер, все. Анна, дуже часто зараз у волонтерів, все ж я багато чула, є відчуття, що от вони начебто мало роблять. Чи це нормальне відчуття і як з ним впоратися? Я не можу сказати, що це абсолютно нормальне, але це дуже часте відчуття, яке може виникати насправді і у волонтерів, і у простих людей, які зараз не залучені безпосередньо до військових дій, до волонтерства як такого активного руху. І це відчуття, так, що я роблю замало, воно дуже часто про почуття провини, що у мене все нібито добре, там десь люди страждають, і ми, ну, коли ми асоціюємося з цими людьми, ми можемо відчувати себе винними за те, що все добре, і нібито я роблю недостатньо. Проте дуже часто людина, яка рухається з цього відчуття, що цього недостатньо, вона якраз і є вразливою до емоційного вигорання. Тому важливо нагадувати собі, по-перше, так, що я людина, у мене є певні лімітовані можливості, і повертати себе до того, що я роблю те, що я зараз можу робити, так, і помічати, що я дійсно роблю. Тому що в такому стані ми дуже часто знецінюємо свої дії. Нам здається, що, ну, що таке, ну, привіз фуру гуманітарки, можна було привезти дві. Так? І тут важливо себе повертати про те, що так, стоп, я зробив ось це і ось це, і в мене в планах є ще декілька пунктів. І присвоювати собі ось це відчуття, що я роблю те, що я можу. Підтримувати себе максимально в цьому відчутті, що я роблю те, що можу, і це окей. І поруч зі мною є також люди, які можуть зробити щось ще. Чи ви знецінюєте трошки свою діяльність, чи ні? Ні. Я знаю, що я роблю добру справу. В мене немає такого почуття, о, блін, я щось не так роблю. Так, я роблю не дуже багато, я це знаю, я можу ще більше. Але, на жаль, на даний час в мене є лімітована і система, все.
Ну, ви працюєте безпосередньо з вимушеними переселенцями, і це, ну, завжди робота з людьми, це важко. І, власне, ну, можливо, ви колись чули там якісь дорікання, що нам щось мало, нам щось не вистачає, або могли зробити більше. Чи от такі фрази можуть у вас викликати якийсь сумнів? Може, я реально там роблю менше, ніж там можу? Ні, я розумію, про що питання. Так, різні люди трапляються на шляху. Є, котрі тобі говорять дякую, а є такі, котрі говорять, ну, то фігня, то ні, мені це не потрібно, мені не подобається ліжко, мені не подобається їжа, мені не подобається то, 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 а чого того нема, чого того нема. В мене є одна відповідь на це. Якщо щось не так, до побачення. Все. Я тобі даю те, що я можу дати. Анно, як, до речі, такі фрази від тим, кому допомагаєш, так про недостатність, а якихось дій можуть вплинути на волонтера і викликати таке відчуття, якщо, наприклад, його не було до цього? Звичайно, це може викликати обурення, це може викликати розчарування, особливо, коли волонтер горить своєю справою, відчуває, що це щось про місію, про свою цінність, так, про реалізацію власної цінності. І коли люди не дають вдячності такої, як хотілося б, так, або як вони могли б, це може, звичайно, викликати дуже багато негативних емоцій. І це дуже часто те, на чому волонтери, власне, і зупиняються, тому що вони не відчувають цієї вдячності. І тут важливо розуміти, що якщо я постійно очікую від інших вдячності, це означає, що я віддаю більше, ніж можу віддати. Так, це такий регулятивний механізм. Якщо я нормально ставлюся, так, про здорові кордони, наприклад, я даю те, що можу дати, якщо тобі не подобається, вибач, у мене іншого немає. Це позиція зі здоровими кордонами, я насправді зараз тільки що дуже раділа, коли тобто, ви її озвучували. Тобто треба робити ось так. Ну, я не можу сказати, що це універсальний рецепт, але звучить так, ніби це більш така здорова позиція. А якщо я вкладаю набагато більше, ніж я можу, я автоматично починаю очікувати вдячності, і якщо я її не отримую, я розчаровуюсь і відчуваю так, ніби мене знецінили. Не те, що я роблю, а мене особисто, як людину, як волонтера, як когось, хто прийшов і вам щось дає. Андрію, а в шелтері ви багато спілкуєтеся з переселенцями, все ж не з усіма, звісно, але коли є час, і ви багато чуєте історій, ви сказали, що ви не приймаєте їх близько до серця, але я ж розумію, що якщо ти чуєш, як люди вибиралися, чули постріли, були на цій от грані з життям, це не можна не переживати. У мене така позиція. Річ у тому, що я займався до повномасштабного вторгнення працевлаштуванням і соціалізацією людей з інвалідністю Позору. І там є таке поняття, що не треба жаліти. Якщо людина рядом з тобою про щось каже, що для неї це важливо, це її турбує, і ти переходиш на ту грань, на якої вона, якщо вона плаче, ти повинен заспокоїти, вислухати. Ти не повинен плакати разом з ним. Якщо ти плачеш разом з ним, ти йому ліпше не робиш ні йому, ні собі. Тому це дурість. Треба вислухати, допомогти і фігачим далі. А які історії вам запам'яталися найбільше? І от що закарбувалося в пам'яті? Мабуть, саме жахливе – це коли до нас приїхали студенти з Маріупольського технікуму. Вони розповідали, як вони 20 днів жили у підвалі, потім в них закінчилася їжа, вода. Вони вирішили вночі пішки йти до сусіднього села і попали під обстріл. І в них з 15 чоловік 9 були поранені, і вони тягли друг друга. А пацанам по 19-18. І ти такий, ого. Анно, як справлятися, коли чуєш такі історії? І яка травматизація у людини все ж відбувається? Навіть якщо, там, наприклад, вона каже, що все нормально, я тримаюся. Чудово, якщо є ресурс витримувати такі історії. Так, і є певне таке відчуття власних кордонів, що це відбувалося з ними, а я окремо.
Так, але дійсно травма свідка, тобто людини, яка бачить якісь травматичні події або чує про них, вона існує, тому що ми дуже емпатичні за своєю природою. Це те, що робить, власне, нас людьми, здатність співпереживати і будувати тісні емоційні зв'язки з іншими людьми. І тому дійсно це може нас зачіпати, коли ми чуємо історії інших людей. І тут важлива частинка про те, щоб не втрачати ось цього відчуття, що ця людина окремо, а я окремо. Тому що іноді, коли нас починає забирати в цей емоційний вир, ми ніби злипаємося з людиною. Ми схильні навіть робити такий жест, коли ми нахиляємося до неї, коли чуємо щось емоційне. Ми починаємо ніби приміряти на себе, а що б я робив в такій ситуації? І все це викликає ще більший емоційний резонанс. І з одного боку це допомагає нам зрозуміти, що відчуває інша людина, а з іншого боку наше тіло, наш організм, наша психіка реагує так само, ніби це б відбувалося з нами. Тому, коли слухаєш такі історії, важливо зберігати контакт з собою, в першу чергу відчувати своє дихання, не завмирати в диханні, так як часто ми робимо, коли чуємо щось стресове, щось страшне. Ми робимо глибокий вдих і потім завмираємо. Так, важливо повертати себе в те, що я можу зараз дихати, я зараз в безпеці, можна дивитися навколо себе, оглядати кімнату, що я там, я зараз не там, я не в тому полі, де відбувався, наприклад, цей обстріл. Після того, як завершується спілкування, і ми завершили говорити про цю історію, важливо собі повернути відчуття власних кордонів, навіть просто ось так пром'явши контури свого тіла. Можна проговорити всередині, що я – це я, ти – це ти. Так, ніби така формула підтримки себе, щоб трошечки відділити. І, звичайно, нормувати спілкування таке емоційне, або перенаправляти до волонтерів-психологів, які знають, як з цим справлятися. Тому що, знову ж таки, не всі волонтери просто мають цю навичку дистанціювання. Так? І вони в своєму прекрасному намаганні допомогти зробити краще можуть себе наражати на небезпеку вигорання. Андрій, як вам ось така порада щодо того, що треба повертати себе до себе, свою свідомість? Я так і роблю. Клас. Так і роблю. Тобто формуйте такий собі психологічний фільтр. Це не психологічний фільтр, це, мабуть, моя загалом поведінка. Якщо рядом з тобою, поруч з тобою комусь погано, треба зробити так, якщо ти можеш, щоб людина повернулася до нормального життя і все було кайф. Пані Анно, як часто волонтери все ж відчувають депресію або ж емоційне вигорання через свою роботу? Бо півроку, 6 місяців вже йде 7-й, а 8-й – це багато, аби от бути постійно в напрузі. Постійно в напрузі весь цей час бути неможливо. Наша психіка працює за циклічним принципом. Є стрес, є підйом енергії для того, щоб з цим стресом впоратися, і потім має бути період розслаблення, зниження активності і відновлення енергії. І потім ми знову готові для того, щоб зустрічати новий виклик. Це нормальний фізіологічний сценарій проживання стресу. Якщо людина не має ось цього періоду розрядки, то вона буде вигорати і в неї може виникнути депресія. Депресія може бути як окремий синдром, скажімо так, якщо говорити вже медичними термінами, або може бути в складі більш такого широкого синдрому емоційного вигорання. Проте це може бути. І важливо тут пам'ятати про те, що я не можу постійно бути на піку, я не можу бути постійно в стані активації. І якщо я буду підтримувати себе ось тут, то буде не спад, а буде плато. Певний час я зможу утримуватися на цьому плато. Якщо я не зможу, не підтримую себе, не буду турбуватися про своє фізичне і психологічне здоров'я, тоді, на жаль, організм буде давати про себе знати. Або через психологічні ефекти, як вигорання і депресія, або через ефекти фізичні, коли волонтери, наприклад, починають хворіти, у них знижується імунітет. Це, до речі, теж такі симптоми емоційного вигорання, але ми їх можемо розглядати як і окремий такий сигнал допомоги від організму. Так само, як ті волонтери, які почали, наприклад, у 2014 році, тільки на початку військових дій на Донбасі, у багатьох із них зараз є достатньо серйозні проблеми зі здоров'ям саме через вигорання, тому що вони постійно займалися волонтерством декілька років поспіль, що призвело до сильного такого виснаження організму і відповідно до негативних ефектів.
Можете, будь ласка, розповісти, якими є симптоми депресії та загалом емоційного вигорання? Угу. Якщо ми говоримо про депресію, так, то найголовніше – це знижений настрій протягом 2 тижнів поспіль і більше. Так? Тобто це постійне відчуття пригнічення, суму, розчарування, відчуття, що неможливо нічого змінити, такого безсилля. А якщо ми говоримо про більш такі серйозні ситуації, то у людини може зникати взагалі відчуття радості, так? Тобто неможливість проживати радість навіть від того, що раніше було наповнюючим таким, того, що раніше приносило це відчуття щастя. І у людини може зникати цікавість і мотивація навіть робити якісь базові речі, там турбуватися про себе, чистити зуби, вставати з ліжка. Так? Ну, це вже такі достатньо серйозні ситуації, коли потрібна допомога лікаря-психіатра. Так? І у випадку, якщо ви підозрюєте у себе депресію, важливо звернутися хоча б до психолога, а якщо психолог побачить, що так дійсно симптоми є, він вас направить і до лікаря-психіатра або лікаря-психотерапевта. Це якщо про депресію. Якщо про вигорання. Найперше, що відчуває людина, коли починає вигорати, це розчарування у власній діяльності. Так, і от, зазвичай це люди, вигорають ті люди, які горять найбільше. Вони першими вигорають, тому що вони дуже багато ентузіазму спочатку відчувають такий підйом, і потім вони починають помічати, що не все вдається, не всі задоволені, і вони починають вигорати. Так? Тому таке відчуття розчарування. Відчуття, що я роблю не те, не так, неправильно, взагалі все це не має жодного сенсу, таке знецінення взагалі власної діяльності. Відповідно, у людини знижуються показники об'єктивні і суб'єктивні, тобто впевненість у власній спроможності знижується, і її результати діяльності теж перестають бути такими цікавими, так? Перестають бути такими яскравими. Головна відмінність вигорання від втоми в тому, що якщо я втомився, я можу відпочити, поспати декілька днів, добре поїсти, кудись поїхати там за місто погуляти, і я вже відчуваю, що моя батарейка заряджена. Якщо ми говоримо про вигорання, скільки б я не спав, що б я не робив, у мене не додається сил. І ось це теж такий важливий критерій, так, що відновлення не дає, ну, власне, відпочинок як такий, не дає відчуття відновлення енергії. Так? І це такий тривожний дзвіночок, на який варто звернути увагу. Чи чули ви про таке правило кисневої маски? От в літаку правило кисневої маски. Це коли ти спочатку одягаєш на себе, так, а тільки потім ти допомагаєш дитині. Бо якщо ти сам не реабілітуєшся, ти не зможеш допомогти оточуючим. Як до цього правила ставитися? Як ви вважаєте, це вірно? Логіка суперова. Так, це вірно. Ви в своїй роботі, так, в волонтерстві, керуєтеся цим правилом? От зараз я спочатку поїм, зараз я хоча б кілька годин посплю, я якось прийду до життя, себе реабілітую, трохи так відпочину, а потім я все зроблю. Так, так. Але є інколи такі випадки, коли ти просто не встигаєш це зробити. Не тому, що тобі ти дуже такий, от, як там, місія в мене місія. Ні, тому що ти просто не встиг. Понятно. Розкажіть, будь ласка, детальніше про принцип кисневої маски, як він працює і чому він важливий. Насправді, ви вже дуже чітко сформулювали те, як він звучить. Це основне правило людини, яка працює з іншими людьми, і регулярно стикається з сильними емоційними переживаннями своїми або інших людей. Це правило, яке можна сформулювати більш широко так. Турбота про себе на першому місці. Тобто, так, дійсно бувають ситуації, коли є необхідність швидко щось зробити, і ти не встигаєш, і це про реалістичність, так? Але в цілому моя установка, моє переконання має бути, що я спочатку роблю щось для себе, для свого відновлення, і тільки потім починаю робити щось для інших людей. Базові речі для відновлення – це їжа, вода, сон і рухова активність. Це ті речі, без яких ми не можемо справлятися зі стресом. Так? Нам потрібно спати, нам потрібно їсти, пити воду, і нам потрібно рухатися, тому що стрес – це завжди в тілі реакція «бий або біжи».
І це обидві реакції, які проявляються через рух. Тому нам потрібно ще і рухатися. Так, або це буде якесь тренування, або просто там прогулянка, танці, що завгодно, що задіє. Андрію, щодо руху, як рухаєтеся? Чи лишається час на якийсь спорт? Я займаюся спортом, інколи можу пробіжку собі дозволити. Ну, не дозволити, якщо моя лінь каже, сьогодні ми лежимо зранку, ми лежимо. Інколи відвідую тренування з друзями по боксу, це такі аматорські. А так, загалом. Як працює воно? Що відчуваєте після тренування? Відчуваю, що треба покупатися. Ні, та все кайф. Розуміння того, що ти можеш далі рухатись. Все. Дякую вам. Також ми поспілкувалися з дніпрянами з приводу нашої сьогоднішньої теми, тож давайте послухаємо думки людей. Українці активно волонтерять. Одні плетуть маскувальні сітки для бійців, інші закуповують амуніцію та транспорт, треті підтримують переселенців. Та коли багато допомагаєш іншим, не завжди помічаєш, як сідає твоя внутрішня батарейка. Емоційне вигорання волонтерів. Чому воно виникає та як йому запобігти? Поради дають наші народні експерти. Як і воєнним нашим дають ротацію, так і волонтерам треба якийсь певний час брати відпустку і якось переключатися. Чоловіку дозволяється ще на півчаса дрімануть і піднімається настроєння і сили. І що сили мені придають мої внуки? Просто виділяти якийсь час на відпочинок і розмежовувати добре працю та відпочинок. Гарний сон, достатня його кількість, десь 8 годин на день. Здорове харчування повноцінне, достатня кількість спорту в тиждень і гарні відносини з оточуючими. Більш працювати руками, працювати на землі, квіточки вирощувати, ну щось таке. Фізичні нагрузки дуже хорошо впливають на мозок. Спілкуванням з друзями, набиратися позитивних емоцій. І радіти життю. І все буде добре. Щойно ви почули думки дніпрян з приводу нашої сьогоднішньої теми, так, як треба підтримувати і як не вигоріти, допомагаючи іншим. Ну, особливо мені дуже сподобався так чоловік, який сказав, що треба півгодинки поспати і погуляти з онуками. Андрію, ви в інтерв'ю також сказали, що от ви втомилися, поспали і все, і у вас все проходить. Як ви взагалі прокоментуєте почути, з якими порадами згодні, з якими ні, от, зокрема, наприклад, цей дядько, який сказав, що от всього півгодини вистачить? Ну, якщо йому вистачає півгодини, і це для нього це вихід, це добре. Онуки – це завжди круто, коли вони, мабуть, не постійно у тебе. Я за нього. Андрію, а у вас є син, і він зараз за кордоном пішов в перший клас. Я так розумію, що коли ви все ж з ним зв'язуєтеся, говорите, то це для вас найкраща реабілітація і найкращий відпочинок? Ні. Ні. Ви навпаки сумуєте, що він далеко? Так, ти розумієш, що твоя дитина далеко, що це лише відеозв'язок, що він вимкнеться, ти нажмеш красну кнопку і все. І він там. Тому ось ця фігня з приводу, там, я побалакав з сім'єю, там, мені стало... Ні. Це самообман. Мені тяжко, я не буду цього скривати. Мені ліпше, щоб він був тут, але я цього не можу допустити, тому що я хочу, щоб моя дитина була у безпеці. Трохи повернемося до нашого опитування. Анно, як ви прокоментуєте поради дніпрян з приводу того, як триматися? Такі народні поради, вони класні, вони існують, але важлива частина – це про те, щоб помітити у себе вигорання і визнати, що в мене щось є, зі мною щось відбувається, мені потрібно з цим щось змінювати, щось робити. І
І все ж повернемося також до засобів, як себе тримати. Андрію, для вас ваша чи не найголовніша відрада – це гумор, сатира, іронія. Що відчуваєте, коли виходите на сцену? І поясніть, як воно працює у вас? Працює. Це, мабуть, для мене сцена, мабуть, це мій психолог. Я розповідаю про свої проблеми, люди зі мною сміються, за це платять гроші, я віддаю гроші ЗСУ і все, кайф. Гумор – це один з найбільш ефективних і найбільш високоінтелектуальних механізмів захисту психологічного. Є певна категоризація, так, є там примітивні захисти, є більш розвинені, і гумор є однією з найбільш високорівневих захистів. І насправді гумор дозволяє зменшити страх перед проблемою. Тому що якщо я сміюся над чимось, це вже не так лякає, це вже немає наді мною такої сили. І це одна частина, і друга частина, коли я сміюся з кимось разом, я відчуваю, що я не один з цією проблемою, так? І ми можемо тоді разом з нею впоратись. Тому гумор, взагалі, він зараз розцвітає, якщо зайти в будь-яку соціальну мережу, ми побачимо величезну кількість мемів. Меми і це спосіб, подолання, це і такий суспільний захисний механізм, і це і спосіб ідентифікувати. О, ми свої, ми розуміємо одні й ті самі жарти. Нам одна і та сама тема видається смішною, тоді я можу тобі довіряти, ми можемо об'єднуватись. Анно, наостанок хочемо від вас почути поради, адже от коли батарейка сідає, треба її заряджати. Те ж саме з людиною. Поради від вас. Перше, те, що я вже казала, база основи – це фізичні потреби. Без цього не буде нічого. А другий момент – це переключення. Тобто, важливо для нас виключитися з тієї ситуації, яка викликає у нас стрес, хоча б ненадовго, хоча б на 5 хвилин на день, виключитися і зайнятися чимось іншим. А якщо є можливість, то виключитися на більш довгий термін, наприклад, поїхати кудись, змінити обстановку, це одна з найефективніших порад, рекомендацій у боротьбі з вигоранням. Якщо цього не можна, то хоча б на декілька хвилин на день. А третій момент – це про особисті кордони. Визначити робочий час і неробочий, хоча б приблизно. Так? Визначити хоча б півгодини на день, які я присвячую тільки собі і все. І нехай цей час весь світ зачекає. Так? Це теж важливо. Важливо бути поряд з кимось, хто підтримує. Тобто комусь, кому можна розказати, що мені зараз не окей, і мені просто потрібно, щоб ти зі мною там побув поряд, так, або якщо є можливість, когось пообіймати, тому що це один з найкращих способів боротися з вигоранням. Обійми і фізична близькість з іншою людиною. Повертати собі відчуття сенсу. Для чого я це роблю? Ми можемо пережити будь-яку складну ситуацію, якщо знаходимо сенс в тому, що ми робимо, в тому, що зараз відбувається. І якщо у мене є контакт з цією такою смисловою частинкою, то буде набагато легше впоратись. Дякую вам, Андрію. Ну і, звісно, від вас наостанок поради, що б хотілося сказати тим волонтерам, які, от, можливо, не так можуть впоратися з собою, зі своїми емоціями, як ви. Хлопці, дівчата, робіть те, що робите, і все буде добре. Фігачте, якщо треба перезарядитися, зробіть це. Якщо треба відпочинок, відпочиньте. Якщо ще щось потрібно, теж робіть. Головне, щоб рухались далі. Все. І дуже дякую вам, що сьогодні про таку важливу тему, як соціальне взагалі вигорання волонтерів, говорили. Ми справді всі втомилися, однак ми знаємо, заради чого ми працюємо всі разом до перемоги, і ми єдині. Це був проєкт «Близько до серця», майданчик, на якому ми обговорюємо психологічні проблеми, з якими довелося стикнутися під час війни. Тож, допомагаємо собі, ближнім та нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам!